замір треба боротися. Хтось інший цього за нас не зробить. Національна безпека України, територіальна цілісність, суверенітет України – це в першу чергу справа наших зусиль, а вже потім допомога Заходу. Європа ждет нас. Європа, мир, даже Європа зависит от України, потому что здесь конфликт мирозрения, цивилизации. Это не просто о территории. Здесь конфликт понимания. Не випадково, мені здається, число учасників конференції потрапив Тимофій Нагорний, здається, всі згодні з тим, що це просто легендарна особистість сучасній українській історії, і волонтерські рухи, і здоровий спосіб життя, і участь у проукраїнських демонстраціях в позитивному плані у Москві – це те, що характеризує особу пана Нагорного. Лично я приємно удивлен, що американська сторона проявляє інтерес к общественному сектору, тим, хто розвивається вне партії, вне олігархічних планів, тих, хто генерує проекти, які сплачують націю, об'єднують українців. Ми проінформували американцям, що є не тільки власть України, опозиція, а є альтернатива. Люди, які могут с конкретными делами на протяжении большого отрезка времени создавать важные общественные инициативы, которые делаются не за бюджетные или партийные деньги, а за счет правильных идей, которые исходят от народа Украины. Именно наша группа инициировала волонтерское движение в стране. Мы делали важные моменты, чтобы каждый украинец почувствовал себя нужным в стране, чтобы наши дети и подростки не старались уехать из Украины, а процент таких желающих, к сожалению, с каждым годом растет из-за того, что нет разумной и должной молодежной политики в стране. Мы хотим, чтобы американцы приняли участие в создании Международного фонда помощи Украине. На этой неделе он регистрируется и создается в Америке. И я думаю, что общими усилиями мы сможем поставить Украину на путь развития и созидания, чтобы те люди, которые участвовали в коррупционных схемах, были уже в прошлом, а дали возможность развиваться людям, которые на протяжении долгого времени служили народу Украины, а не золотому интересу. Мы тоже покладаємо велику надію на саме на громадські організації в плані формування свідомості народу. І в тому плані, що громадські організації, якими вони були великими, але вони зможуть вплинути, тобто вони стануть такою рушійною силою глибоких, правдивих, демократичних змін в суспільстві. I really salute and commend these men for their efforts and for the price they pay to work together for a better Ukraine. Поэтому я хочу висказати свої слова благодарності і сподівати за ту роботу і ті усилля, які вони прикладають для себе. В цьому світі не самі. І своїми руками, своїм розумом, маючи підтримку світу, ми можемо претендувати на те, що Україна займе своє місце у світовому співтоваристві. Всім дякую і бажаю, щоб ми з вами ще дожили до цих успіхів за наше з вами життя. Дякую.